Ты снимаешь виллу с бассейном по фотографии. Там приезжаешь. А тут бассейн 25-метровый для всех бесплатно. Ох, видела бы мама, дала бы за такое. Київський ресторатор-волонтер, який відпочиває за кордоном, скориставшись системою Шлях, по 3 місяці перебуваючи в Арабських Еміратах, перебуваючи в Монако або у Польщі, де ночує в 5-зіркових готелях. При цьому рішає питання з приводу підрядів на будівництво доріг або озброєння. Про все це говоримо сьогодні. Історія, як на мене, із таким шлейфом, який говорить, що насправді, друзі, відбувається в нашій країні. І чому ця безкарність під час війни і досі вражає. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали. Отже, друзі, мої колеги із видання «Українська правда», зокрема Михайло Ткач, дослідили, що 37-річний громадянин України із прізвищем Владимиров офіційно керує київським рестораном грузинської кухні «Сапераві». До речі, цікаво, що цей ресторан знаходиться на території Маріїнського парку. Ну, а на початку повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну робив знімки у військовій формі. В мобільному застосунку GetContact номер його телефону записаний як Кличко-гуманітарка. Відкат від тендера Кличко.Цемент. Тощо, якщо вам здається, що все це має корупційний натяк, то вам не здається. Забігаючи наперед, після того, як ми почали цікавитись паном Владимировим, кількість їх спільних з Кличком фото в інстаграмі Владимирова істотно зменшилась. Простіше кажучи, Владимиров чомусь почав видаляти фото з Кличком. Шикарних спорткарів за сотні тисяч доларів у Владимирова із початком повномасштабного вторгнення Росії не поменшало, а навпаки – побільшало. В період повномасштабної війни, а зокрема в червні минулого 2023 року, чоловік придбав елітний спорткар Lamborghini Huracan. Ну а вже за 2 місяці, у вересні 2023 року, наступну машину. Нею стала машина марки Range Rover останньої моделі. Через волонтерську систему «Шлях» цей пан Владимиров регулярно виїжджає за кордон. Ну і навіть більше, за кордоном він хизується своїм заможним відпочинком, виставляючи відео та фотографії в соціальних мережах. Які докази? Ну, наприклад, друзі, в Таїланд пан Владимиров виїхав першим класом, і це коштує близько 5 тисяч доларів. І відпочиває виключно в найдорожчих 5-зіркових готелях. За кілька місяців своєї волонтерської діяльності пан Владимиров побував в таких волонтерських центрах, як Таїланд, як Дубай, як Барселона, як Монако. Загалом волонтерство, тобто відпочинок, обійшовся Владимирову у понад 100 тисяч американських доларів. Ну а далі найцікавіше, коли Владимиров повертається із таких своїх 100-тисячних вояжів, він демонструє в соціальних мережах, що він привіз як волонтер. Готові? Після оцих вояжів Владимиров виставляє фото в інтернеті, де показує 2 дрони-мавіки. Ну, один дрон приблизно коштує 4 тисячі доларів. Волонтер Владимиров, схоже, привіз для Сил оборони 2 дрони «Мавік Класік» і кілька ящиків печива. І такі дрони, і печиво можна легко придбати в Україні. За інформацією наших джерел, цей виїзд Владимирова був 3-м після початку повномасштабного вторгнення. Додам, друзі, що якщо він виїжджає надовго. І загалом герой був відсутній в країні близько 3,5 місяців. Ну а тепер до важливого. Ви скажете, Яніна, ну заможна людина. Сама заробляє собі на життя. Що ти не завідує, скажете ви. Але тут є але. Ну, по-перше, на чому волонтер заробляє такі статки, хто його випускає? А по-друге, чи має це відношення до обороноздатності нашої країни? Вірніше, до корупційних схем з обороноздатністю. Отже, журналісти дізналися, що заробляє Владимиров
точно на державних будівельних підрядах у столиці. І завдяки дружбі із мером, він демонстрував фотографії з мером на своїй сторінці. Після розголосу повидаляв все це, але ви ж знаєте, що скріни не горять. Так от, завдяки дружбі з мером, з яким він зустрічається, і це є на відео у розслідуванні ОП, мер, ймовірно, може допомагати йому у вчиненні цих дій із тендерами. Але, принаймні, точно компанія його мами ці тендери отримує, виграє. Крім того, пан Владимиров може заробляти і на оборонці. Звідки такі думки? По-перше, УП розмістили аудіоповідомлення, які Владимиров відправляв своїм бізнес-партнерам. Ну, а по-друге, Владимиров зізнається, що його батько дружній з Олексієм Петровим. Нагадаю, хто такий Олексій Петров, друзі? Це очільник державної компанії, спецекспортера зброї головного управління розвідки Міністерства оборони України. На жаль, зараз ми не можемо сказати деталі. Розмови і договорняки відбуваються регулярно в тому ж Маріїнському парку, де знаходиться ресторан. Власне, Владимиров використовує цей свій ресторан, приміщення для власного дозвілля і таких зустрічей щодо бізнесу. Зокрема, там він зустрічався із своїм другом Дмитром Половком, матір якого нещодавно стала співвласницею дніпровської будівельної компанії ДСЗ. Після початку повномасштабного вторгнення фірма почала вигравати тендери в Києві. Дніпровська компанія, тендери в Києві. За даними УП, цей Половко із дружиною на Rolls-Royce відвідували казино Монте-Карло і приблизно з червня вже другий місяць, схоже, живуть на Лазуровому узбережжі Франції. Ось який спосіб розкішний життя стала вести родина Половкова. А Дмитро з дружиною замість подорожей по ресторанах Києва та області починають подорожувати кращими куточками Європи. І закінчується це все, як завжди, участю ось у такому відео, яке наразі набирає мільйони переглядів в різних соцмережах, на якому Половко з дружиною приїжджають в казино Монте-Карло на Rolls-Royce. Компанія його матері тим часом виграє тендери, облаштовує сквери, доріжки та бомбосховища у Києві. І робить це доволі успішно. Відповідно до даних, які є публічними базами, де є інформація про статки, посади і заснування компанії. Компанія матері цього Половкова у 2022 році натендерила майже 7 мільйонів гривень. У 2023-му майже 50. У 2024 році, от на даний етап, на липень місяць, 50 мільйонів лише за перші 6 місяців. За словами журналістів УП, у більшості київських тендерів дніпровська компанія матері Половкова навіть не мала ніяких конкурентів, тому блискавично їх вигравала. В грудні журналісти зафільмували, як в тому ж ресторані в Маріїнському парку, Половков і Владимиров, а також мер Києва Віталій Кличко в ресторані «Саперави» зустрічалися всі разом. При цьому мер Києва приїхав і в ресторані перебував не на видних місцях, а, скоріш за все, в секретній кімнаті. Адже, зайшовши до приміщення, його не видно було у вікна. Половко сказав журналістам, що не знає, як компанія його матері стала вигравати тендери, таку кількість в Києві, не втямки він. Сказав, що самого Кличка бачив в житті два рази, але успіх фірми його матері в тендерах столиці і знайомство із Кличко – це просто збіг обставин. Мер Києва відмовився коментувати цю всю історію. Ну, а більшість джерел в УП, Міноборони і ГУР не змогли підтвердити напряму заробіток Владимирова на оборонці. Чому? Тому що зазвичай такі історії пов'язані із підставними особами, які дуже вміло приховуються безпосередніми власниками цього бізнесу. Окрім того, в оточенні всіх цих панів журналісти ОП впізнали Михайла Сучка. Хто такий Михайло Сучко? Це активний учасник наркогруповування «Хімпром». У 2019 році його засудили за створення злочинної організації, наркотичні засоби та відмивання коштів.
які він здійснював, але перед повномасштабним вторгненням цього пана звільнили. Ну і на відео «Української правди» ми бачимо, як передають в один із ресторанів в Києві на Богдана Хмельницького постійно якусь сумку. Сумку, яку передають охороні, а охорона потім заносить всередину ресторану. Невелику сумку, не спортивну, не з ліками. Здогадайтеся, що там може бути. Я вам на початку розповідала про ці розмови, плівки, аудіоповідомлення, на яких Владимиров розповідає про калькуляцію і кешбек на закупівлях. У цій розмові він якраз згадує цього Олексія Петрова, який очолює компанію «Спецтехекспорт», яка перебуває, нагадаю вам, в управлінні Головного управління розвідки. Петрова Владимиров називає близьким другом, з яким він заробляє. Також Владимиров говорить про відкати. Ну, ясно, що все це на тему закупівлі оборонних засобів для нашої країни. Послухайте. Мені не інтересно. Но потом, коли я посмотрел калькуляцію, думаю, ні, ну інтересно. Якщо у нас виходить, от даже от твоєго 4.21 20 центів кешбек. Вкусно? Із них, я даю, типа, аля. Далі Владимиров переходить до конкретики і розповідає, як і з ким можна заробляти на закупівлях. Вони ще міняються, сьогодні одні, завтра другі, воно мені, я за правду і за інтерес, і лиш би це було, ну, наближено геніальному. Є такий Олексій Янович Петров. Привіт. Да. Він скривається, він не хоче, щоб хто знав всю ту х**. І він мій близький друг, я його знаю, там, ну, да х**ча лет. Не з Академії Радка, але з Академії Радка, знаєте, мій папа його. Вони вместе всі типу кружились. На прохання прокоментувати оцього самого Владимирова свої слова, Михайло Ткач отримав відмову в усьому, що може стосуватися стосунків як з Кличком, так і з Петровим, і зароблянням на будь-чому. Пан Владимиров сказав, що, на жаль, не заробляє. Його із Петровим, із Кличком нічого не пов'язує, сказав він, виходячи із одного із найдорожчих спортивних клубів Києва в центрі міста. Зі всіма вищезгаданими персонажами Владимиров сказав, що його пов'язує дружба, а не робота. Ось така історія. Доволі показова під час війни. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про неї. І найголовніше, як із цим всім, блін, боротися. Коли вже безкарність припиниться в нашій країні? Коли вже гниди перестануть красти? Що має статися? Напишіть в коментарях, друзі. Всім вам дякую за довіру, дякую за підписки. Не забудьте підписатися, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Подивіться наші інші відео і нагадаю, що все, що ми робимо завдяки вам, нашим глядачам. Тому не боріться, допомагайте. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Обіймаю вас, друзі. Слава силам оборони. До зустрічі.